В рамках проведення Всесвітнього тижня підтримки грудного вигодування, який розпочався з 1 серпня, в Україні теж проводяться ці заходи, в тому числі проводяться вони і в місті Одесі. І ми з 1 серпня розпочали тиждень підтримки грудного вигодування в наших лікувальних закладах, а це дитячі міські поліклініки, жіночі консультації, пологові будинки, а також заходи, які проводяться в рамках виховання нашої підростаючої молоді. Тому що грудне вигодування – це запорука здоров'я нашої нації, запорука здоров'я кожної дитини. І нам важливо донести до населення нашого, що сьогодні, в такий тяжкий час, воєнний час військової агресії, грудне вигодування є золотим еталоном, який гарантує безпечне вигодовування новонародженої дитини і, звичайно, забезпечує харчуванням дитини в умовах і економічних складностей, і в умовах тому, що дитина має і може отримувати чисте, безпечне харчування, тому що це йде тепле грудне молоко від матері безпосередньо до дитини. І хочу зупинитися на нашій статистиці. Щорічно в місті Одесі народжується більше 10 тисяч новонароджених дітей. Наприклад, в 2020 році це було 10 439, в 2021 році це 10 102 дитини. На сьогодні ми маємо показники народжуваності в місті Одесі за 6 місяців 2022 року. Якщо порівняти їх з минулими такими показниками, то у нас на 1500 пологів відбулося менше. І це зв'язано з тим, що багато вагітних жінок в час такий воєнний покинули Україну для збереження життя майбутніх своїх дітей, які вони народять або вже народили не в місті Одесі. Проте ми все-таки сподіваємося на те, що всі ми повернемось до своєї рідної країни, до свого рідного місця. Якщо ми будемо говорити про ті показники грудного вигодування, ті відсотки, які ми маємо на сьогодні, то вони якраз є й непогані, тому що абсолютні протипокази до грудного вигодування, їх небагато, і тому дуже велика кількість мам вигодовує своїх дітей своїм грудним молоком, і відсоток грудного вигодування у дітей до 3 місяців складає від 72-75%. І що дуже важливо, це грудне вигодування не обривається, а продовжується до року. І цей вже відсоток складає у нас 67%, досягає 67%. Це дуже добрий показник, тому що в минулі роки, років 10 назад, вони були десь відсотків 35-40. Тобто грудне вигодування, яке гарантує здоров'я нашої дитини, у нас підтримується. Для цього дуже багато робиться наша медична спільнота. І ми і будемо продовжувати цю роботу, і цьому присвячується тиждень підтримки грудного вигодування. Хочу зазначити, що питання з організації грудного вигодовування – це така педіатрична буденність, якою ми займаємось кожного дня. Але раз на рік в нас проходить тиждень підтримки грудного вигодовування, коли ми масово проводимо заходи, ми інформуємо, ми надаємо інформаційну підтримку годуючим матерям і вагітним, тобто майбутнім матерям. В соціальних мережах проходить дуже багато вебінарів, як для лікарів, педіатрів, сімейних лікарів, так і для мам-годувальниць. І хочу зазначити, що, звісно, в тих умовах, в яких ми сьогодні знаходимося, грудне вигодовування виявляється
таким надпотужнішим моментом в відносинах мати і дитини, тим моментом, який потрібно налагоджувати і зберігати. Декілька корисних порад, з якими ми на сьогоднішній день стискаємось. Від початку військових дій, з лютого місяця, збільшилась кількість запитів від матерів, як зберегти грудне вигодовування. Чи не втратиться грудне молоко у зв'язку зі стресом, у зв'язку з переїздами. На що хочу відповісти? Кожна мати здатна вигодувати дитину грудьми. І якщо навіть мати перебуває в стресі, грудне молоко нікуди не зникає. Тимчасово за впливу гормональних змін в організмі мати дійсно може зменшити віддачу молока. Але грудне молоко, якщо воно у мами було, воно нікуди не зникає. Тому які б фактори на вас не впливали, годування слід продовжувати. Також слід зазначити, на сьогодні дійсно наші матері переміщуються. Багатьом довелося змінити місце проживання. В таких умовах грудне вигодовування дуже виручало наших матерів. В дорозі не завжди була змога приготувати суміш, не завжди була змога до якихось санітарних умов, аби пляшечки помити, простерилізувати. Грудне молоко – це те, що завжди є з мамою, воно завжди доступне, воно завжди готове до застосування. І така складова, як економічна складова, на сьогоднішній день виходить майже на головне місце. Грудне молоко, воно безкоштовне, не буде якихось перепадів у постачанні, не треба моніторити, чи є ця коробка з сумішу в магазині. Тобто мати завжди готова нагодувати свою дитину і заощадити тим самим кошти. І як ми бачимо, на сьогодні збільшується кількість запитів від вагітних матерів. Вони вже думають заздалегідь, думають наперед, як розпочати правильне грудне вигодовування, як налагодити цей процес, аби дитина отримала найважливіше. І ще хочу затронути таку тему, як годування під час хвороби матері або дитини. Наразі ковід, він є, він нікуди не подівся, і напевне, що восени ми будемо з ним стискатися більш часто, ніж наразі зараз. І хочу зазначити, що годування під час хвороби матері і дитини – це теж дуже важливо. Якщо захворіла дитина, звісно, вона може відмовлятись від їжі, від пиття, але дитина навряд чи колись відмовиться від грудей. І тим самим ви забезпечуєте дитину повноцінним харчуванням. Якщо захворіла мати, це не привід обривати грудне вигодовування. Навіть коли у матері ще немає клінічних проявів, вона починає виробляти антитіла, які проникають з грудним молоком і забезпечують дитині захист. І навіть на прикладі нашої лікарні номер 3, яка є опорною по ковіду, ми бачимо такі живі приклади, що якщо до нас потрапляє дитина на грудному вигодовуванні і дитина з такими самими проявами, але без грудного вигодовування, то та дитина, в якої є грудне молоко, вона одужує швидше і має меншу важкість захворювання. Інколи нам доводиться просто спостерігати перебіг ковіду. Натомість дитина, яка без грудного молока, має, на жаль, більш тяжкі прояви. Це в цьому є така доля захисту і грудного молока від матері також. Коли матері доводиться переїжджати з місця на місце, наступне таке запитання, дуже часто, яке задається, це вплив харчування на матір. Чи доводиться дотримуватись якихось дієт, бо це дуже важко. Тут хочу зазначити, що ніякої особливої дієти для матері-годувальниці не існує. Вона харчується, принаймні намагається харчуватись здоровою їжею в повсякденному житті. І навіть якщо вона змінила країну проживання, вона харчується тими сезонними продуктами, які є притаманними для цієї країни. І нічого особливого в дієті матері-годувальниці не існує. Звісно, є якісь індивідуальні там непереносимості, але це не критично. Тому грудне вигодовування, воно можливе всюди, за будь-яких умов, і збереже здоров'я як матері, так і дитини.